Привіт, сьогодні ведемо футбол з програми «Товища за моя Гонг» та наш експерт, першого лідера. Сьогодні ми запросили до цього президента команди «Самсон» Миколу Волочня. Я все правильно сказав? «Самсон 2» організатор. Вітаємо. І організатор команди «Самсон 2», до речі, яка першу гру проведе в цьому турі з командою «Борусія». Отже, Коля, чи повернув ти перчатки в команді «КЛПК»? І взагалі, як так сталося? Ти знову будеш стояти за команду «Самсон 2»? Ні, я стоять не буду, у мене... По звісним всім причинам на ігрі не будуть. Свято. Так, да, до речі, ми б хотіли привітати тебе з тим великим да. святом, що ти врешті-решт, як перед тобою сказав тут твій колега по команді, наважився, зробив такий відповідальний крок, запропонував руку і серце своїй нареченій, тепер вже через декілька днів дружині. Да. Ну... Ну що, можна сказати про це? Кості печатки вернув. Помогти нормально все. А взагалі сразу гра, гра відбудеться чи ні взагалі? Так, да, гра відбудеться. Ну, хтось мене просто все грають, ребята, без проблем. Зачем переносити? Тобто як ти вважаєш, чи зроблять на тобі такий весільний подарунок, перемогу у цій грі? Будь старатися. Я вам попрошу, не будь старатися зробити мені подарок в свадьбі. Поэтому... Окей. Якого ти вважаєш рахунок буде? Я думаю, що ігра буде упорна. 2-1 на нас поставили. На Самсон 2, так? Так. Да. Отже, Самсон 2 Борусія 2-1, а зараз, вашій увазі, команди Сія 2 та ЮБІА. Що ти скажеш про ці ігри? Сія 2 – лідер, якого не можна зупинити, не приїжджають. Ну, у них чистий один состав, що вони перші на вишку. Не встану, тому я думаю, нет шансу з'їхати. Команда хороша, дружина. Ставлю 4-0. Нічого себе, так от добряче їм всипав. Окей, Легенда 2 гратиме з командою Катанзаро. Кого ти бачиш фаворитом в цій парі? Ну, Легенда 2 предыдущу гру пропустила, ти її скидав за погодним підходом. Катанзаро команда хороша, в тому году не показали на себе з хорошої сторони. Я думаю, нормально. Я думаю, що Легенда, Катанзаро, думаю, 1-1. Ось так, так? Да? Так. Добре. Команда футбол гратиме з командою Optima Farm. Наступну гру у нашому списку. І то... От ми зіграли з Подолом, команда дуже хороша, але гра була дуже рівна. Optima Farm... А як ти 2-1 вийшла. Да. А перед этим мы играли как с Optima Farm, который нас разгромили. Ну что ж. Так мы на воротах снял. Да, да, когда... Перчатки КЛПК. Да. Это все перчатки. Да, все перчатки. Поэтому думаю, что победа Optima Farm. Еще там пьет. Так и подобно. Хоть подобно, непоганая команда. КЛПК гадана с командой СНВ. Цікава буде гра. Цікава гра. Ну, мені здається, Клавка ще й сильніше, бо хоча буде боротися там і там, то показано 2-2. Воно 2-2, так? Да? Я чому думав, що в принципі СНВ буде тільки приослабилась, так? Да? Вряд. Окей, Арсенал 17-64 гратиме з командою з Англії, з Ліверпулю. Ну, Арсенал іде, я смотрю, дуже хорошо. Вони в прошлый раз приїхали хорошим там. Полузащитники, нападающие. Там был сильный. Просто это не раз это соберутся. Хорошо соберутся, думаю, что выиграют 3-1. Арсенал. Да. Вот же 3-1 Арсенал Ливерпуль. Арсенал Ливерпуль, это нормально. А вот Аркада, Аркада, играет у нас команду Титан. Ну, по Титану я там слышал уже совсем другие там и вроде как собирался Титан уходить, а снова Чайка. Были разговоры, я говорил с Левой. Это прошло тура, что они там проиграли, уже были разговоры, что они обратно вернут Чайку. Вчера Саша пытался вроде как Титану, пока они по Титану вступают. Ну, взагалі я бачу, за команду Титан грали деякі вроде Чайка. Они продолжают, то есть тоже Лёва, они как бы остались, они когда объединились, в прошлом году уже объединились. Но вот после нескольких поражений, Саша говорит, что он устал и на ту лигу, и на эту разрываться. Я говорю, что там будет только там. Лёва сказал, что если так будет, то
Чайка, а просто берем Чайка. Поэтому, ну, в этом не вижу шансов у Титана, поэтому поставлю на аркаду, счет там 0-5. Окей. И останній матч. В туру у нас гратиме СССР з командою Каштан. Ну, я думаю, що тоже не шансов у СССР. Каштан, якщо соберется, не перебіжається, ніхто збігає. Ну, в принципі, свята вже закінчилася. Да, праздники закінчилися. Картоплю посадили вже там, все. Має бути на мальчик. Плюс вони не будуть вечором смотреть 75-летие Шахтера, открытие там, собственно. Я думаю, що Каштан виграє, за счет там ворот. Ось так. Да. Ну що ж, ось такий ось у нас був анонс першого туру, першої ліги 10-го туру. А я хотів би задати ще тобі таке запитання. Які вони відчуття перед весіллям, коли ви... Ти не здається тобі, що рано, що молодий людина? Ні, ти знаєш, вже возраст такий. Це другий чоловік старший 40. Якщо мені 40, то йому лет 50 вже. Так знаєш, вже возраст такий, що я вже осмислено це йду. Коли тебе там 22-23? Це не дитячі вам забавки там. Так. Це справжній вік. А от вже осмислено все, поэтому ніякого мандража, нічого не хочу. Хочеться побыстрее, щоб воно вчилося. Ви вже в суботу, там буде все хорошо. Василій буде на Оболоні? Ні. На спішній Святошинський зараз. Кафе. ВДНК. Оболоні в суботу. Я не скажу адрес. Ну, в певній мірці можуть і самі не зберегатися. Ну що ж, Коль, дякую тобі за те, що ти сьогодні був з нами. За те, що побазіка трішки з нами про те, що ж буде відбуватися у 10-му турі в першій лізі. А чи справдиться твій прогноз? Ну, побачимо вже після суботи. Отже, грайте в футбол, одружуйтесь тільки по любові. Так, Коля? Я ж правильно? Так. Тільки по любові. І по життю. Все, дякую. Спасибо.